call the reading. All the regular currency. Анатолій Карацюба, ще на початку 60-х років минулого століття, був студентом Московського державного університету і винайшов спосіб швидкого множення чисел. І донині цей алгоритм є, мабуть, основним практичним для практики. Найбільше цим алгоритмом якраз і користується. Ну, що ж це за алгоритм? Нехай нам треба перемножити 2n значних числа. Позначимо їх x. Це x 2n мінус 1 і так далі. X, ну, у якійсь системі числення з основою p. І число y. Записаних у системі числення з основою P, це цифри цих чисел, і кожен з них має по 2n цифр. Розділимо ці цифри навпіл. Отак. Тобто, отут у нас буде стояти x, n, мінус 1, тут n цифр і тут n цифр. І так само тут. Оцю частину ми позначимо x1, тобто число, яке записано оцими цифрами у b-лічній системі числення, ми позначимо через x1. А оце через x1. Ну і так само тут. Отут y1, отут y0. Тоді можна записати, що x – це x1 помножене на b в степені n плюс x. Ти зрозуміло? Ну, наприклад, 3597. Це є 35 помножене на 10 квадратів плюс 97. Ну, таким чином. Ну і те саме тут. Це буде y1, b в степені n плюс y0. І будемо перемножати ці два числа звичайним чином. Тобто x1 в степені n плюс x0 помножити на y1 в степені b в степені n плюс y0, ну, дорівнюємо. Значить, перемножаємо її, звичайно, x1 на y1 на b в степені 2n плюс x1 y0, так, плюс x0 y1 на b в степені n, ну і плюс x0, y0. Згодні? Що запропонував Карацюб? А він запропонував додати і відняти тут x1, y1 плюс x0, y0 на b в степені n. І що з цього виходить?
Дивіться. Ми можемо перетворити цей вираз наступним чином. От. Те, що з плюсами, ми додамо до наших крайніх доданків. Значить, буде так. x1, y1 плюс x1, y1 буде на b степені 2n плюс b степені n. Ми додали оцей додаток до першого. До останнього ми додамо оцей додаток. Тоді у нас тут в кінці буде x0y0b на b в степені n плюс 1. Оце і те, що було. А з мінусами додамо до середньої частини. Тоді буде плюс x1y0 мінус x1y0 плюс x0y1 мінус x0y0. Не так. x1y1 x0y0. І все це на b в степені n. Винесемо звідси x1, а звідси x0. Що в нас скільки? x1y1 на b степені 2n плюс b степені n плюс x1 на y0 мінус y1 плюс x0 на y1 мінус y1. Якщо рахувати, винести, то вийде так. x1 мінус x0 на y0 мінус y1. Дивіться так. Виносимо звідси x1, звідси x0, а тут навпаки. Спочатку, скільки у нас було множень n знакових чисел. У нас x1, x0, y1, y0 мають по n знаків. Значить, дивіться, 1, 2, 3, 4. Так? Якщо напряму множити, 4. А тут? Раз. От тут ми спочатку віднімемо. А віднімання безкоштовне, так? А потім перемножимо. Тому це одне множення, можна вважати. Значить, 1, 2, 3. Замість 4 множень – 3. Так? Отакий простий фокус. Ну, якщо тільки один раз так зробити, то це небагато користі нам принесе. Але на практиці робиться так. Значить, от ділять числа навпіл, тобто їх запис числовий, цифровий, ділять навпіл. Вважають, що ми таким чином їх множимо. Потім кожне із цих чисел також ділиться навпіл. От, і так само до них застосовується алгоритм розсуду. І так. Доки ми не дійдемо до одноцифрових множень, ну, або до таких множень таких чисел, з якими нам зручно вже працювати. От.
Тобто це робиться багато разів, доки ми не спустимось до маленьких чисел. Кожне з цих чисел, воно також у нас, вираховується за алгоритмом Карацуби і так далі. Ну, на прикладі ми це подивимося. А тепер давайте ми оцінимо, наскільки такий алгоритм ефективніший за алгоритм множення остовпчиків. Константа. Що це на n? А це ще, коли у нас є там, ми повинні відняти x1 мінус x0, так, потім щось додати, щось сунути, там множити на p в степені n, це ж просто дописування нулів. Так. Оце все час у цих всіх операцій, крім множення властив, це пропорційно n. Тому отака формула. Так, значить, отак при одному діленні чисел напрям у нас виходить такий час множення двох n значних чисел. Тепер, щоб оцінити складність алгоритму Карацуба, нам потрібно довести допоміжну нерівність. Таку. T два в степені k менше або дорівнює, ніж c на 3 в степені k мінус 2 в степені k. За допомогою цієї нерівності ми визначимо складність алгоритму Карацуба. Будемо доводити за індукцією. Значить, нехай k дорівнює 11. Тоді t від 2 менше, повинно бути менше дорівнювати, ніж c. Так? 3 мінус 2. Ми візьмемо в якості c. Дивіться, що це таке? Це складність множення двознакових чисел. От ми візьмемо час множення двознакових чисел і оцю це візьмемо з них максимальне. Так? І це буде виконуватися. Це різні це, взагалі кажучи, але ми тепер вважаємо, що це максимум з них. Максимальне. І з часу множення двознакових чисел і оцього це, яке враховує у нас в алгоритмі додавання з мінімалістю. Тоді це буде виконуватися. А тепер перейдемо від k до k плюс 1. Вважаємо, що для k у нас це виконується. Візьмемо k плюс 1. Значить, t від 2 в степені k плюс 1. Це є t. Від 2 умножене на 2 в степені k, так? А от у нас для такого виду чисел у нас є нерівність, так? Значить, це дорівнює 3 на t від 2 в степені k плюс c на 2 в степені k, так? N у нас тут 2 в степені k. А для 2 в степені k ми вважаємо, що наша нерівність виконується. Тоді, значить, що у нас буде?
це менше або дорівнює нижче. 3 це на 3 степені К мінус 2 степені К плюс С на 2 на 2 степені К. Розкриваємо дужки, віднімаємо від С на 2 степені К 3 С на 2 степені К і вийде. І вийде у нас С, це ми винесемо так. І тут вийде 3 степені К плюс 1 мінус, а тут мінус 3 на 2 степені К та плюс 1 на 2 степені К. Тому 2 на 2 степені К, тобто 2 степені К плюс 1. Тобто те, що нам і потрібно. Ми довели нашу мудрість. А можна вопрос? Так. А чому ми беремо іменно Т от 2 степені К? Тобто, мається в виду, ну, взагалі, говоря, нам головне, щоб було чорне кількість? Из-за этого? Ну, потому что мы делим пополам все время. Мы числа делим пополам. И вот мы потом, сейчас мы перейдем от 2 в степени К к произвольному. Вот. Но так нам удобно будет оценивать. На самом деле алгоритм состоит в том, что мы запись числа делим пополам все время. Ну, то есть... И поэтому отсюда возникает 2 в степени К. Нет, имеется в виду, почему, допустим, мы не написали там 2n или 2. Сейчас мы напишем. Мы это используем. Это вспомогательное неравенство. Вот. Значит, мы это должны запомнить. Вот как раз сейчас будет ответ на ваш вопрос. Нам требуется виды n. Так ми запишемо це як t від 2 в степені логарифм від 2 n. Тобто розведемо до такого виду. Але логарифм не ціле число, взагалі кажучи. Тому ми трошки збільшимо, так? Це менше дорівнює, ніж t від 2. А тут ми візьмемо найближче зверху до логарифму ціле число. Позначимо його таким чином. Логарифм відповідний n. Ну, можна це записати як ціла частина логарифму плюс 1. Найближче ціле число, яке більше за логарифм. Так, добре. Ну, а для цього, а це вже ціле число, і у нас є мінімість, якою ми і скористаємося. Значить, це буде менше або дорівнювати, ніж С на 3 степені оцього логарифму вікопа n мінус 2 в тому самому степені. А тепер, щоб ще збільшити оцінку, ось мінус 2 в степені ми просто відкинемо. При великих значеннях оцих логарифмів це дійсно буде не дуже суттєво. Значить, це менше, ніж С на 3 в степені. А ми тут запишемо так. Логарифм двійковий n плюс 1. Тоді ми плюс 1 винесемо просто сюди. Розуміло? 3c. А тут перейдемо до трійкового логарифму. На 3 в
степені логарифму. Приколи n поділено на логарифм. Вірки за основу. Це буде 3. Значить, на 3 степені логарифму. Приколи від n. І в степені одиниця поділена на логарифм. Двійки за основою 3, це буде все одно, що просто логарифм трійки за основою 2. Це зрозуміло? Ну, одиниця поділена на логарифм, це перевернути. Добре, тоді, що ми маємо? А це я замовила. Це. Це у нас просто n, тоді це виходить 3. Це помножене на n в степені логарифму трійки за основою 2. Чому дорівнює логарифм трійки за основою 2? Запам'ятайте, це нам ще знадобиться. Логарифм. Трійки за основою 2 – це приблизно 1,58. Ну і там ще. Значить, якщо дуже так не точно, то можна вважати, що в алгоритмі Карлсона t від n дорівнює o велике від n корінь з n. Ну, вважаємо, що тут півтора. Насправді ми тут дуже багато цього відкидали, так? Вже збільшували ці, трошки зменшили. Ну, для просто насправді точно це отака оцінка. N о велике від n логарифм двійкової трійки. Але руку можна сказати так. Тобто, у скільки разів алгоритм Карацуби більш ефективний, ніж множення в стовпчик? У корінь з, у корінь з. Ну, якщо n там, скажу, навіть 100, то це вже 10 разів, правда? От, а насправді n у нас багато більше. Ну, на цьому зробимо перерву.